Усім привіт! Випадково перед виборами я вирішив задати тобі 5 дуже важливих питань. Перше питання. Чи потрібно ставити в кутик депутата, який погано себе веде? Друге питання. Чи потрібно скоротити усе населення України до 300 депутатів? Третє питання. Почекай хвилинку, зараз. Третє. Чи підтримуєш ти легалізацію медичного канабіса в Україні для тяжкохворих політиків? Четверте. У 1687 році був опублікований закон, перший закон Ньютона, закон всесвітнього тяжіння. Чи треба підняти на міжнародному рівні питання, або усі люди виконують цей закон, або ніхто? Хвилинку. П'яте. Чи може президент проводити такий референдум кожний тиждень, чи тільки перед виборами? І шосте питання. Чи любиш ти регі? Став лайки, підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, пиши коментарі. Підпишись на усіх депутатів «Слуги народу» та отримай безкоштовно медичний канабіс. За час мого правління, завдяки вашим переглядам моїх роликів, я отримав платинову кнопку Ютуба. Це наша спільна перемога.